Привіт, зніму трохи фонтанчиків. Красно на кінець попав. Шоу. Просто в боші прорвало багато труб. Так, а ще замкнуло світло. Як кожен день. О, ну, я таке не бачу. Смотри, яка тут катерок йде. А на катерку люди. А чого воно стовка? А тому що він остався, тому що воно ж це, воно ж бризує. А там ж люди на дворі. Ей, плыви сюда! Кода. Ну, как раз... А, кода. Пришел сантехник, прикрыл воду. Все успокоилось. Корабль. Ну все, ладно, кода. Пошли домой. Идем до дома.